Про те, що вітчизняну судову систему вкрай необхідно змінювати, говорять давно і багато. Згідно з опитуванням, їй довіряють лише 8% українців. Залишивши надію на те, що вітчизняні служителі Феміди самостійно подолають корупцію, ініціативна група запропонувала створити так звані гібридні суди. Вони будуть базуватись не просто на теорії, основний принцип дозволити суддям з міжнародних судів працювати в Україні. Це значуща система, яку необхідно будувати, тому виходячи з цих міркувань, ми і вирішили працювати над даною ініціативою. Ми вже мали нагоду двічі спілкувати з робочою групою, яка опікується змінами в законодавстві. Також була зустріч з парламентарями, аби залучити їх вже на ранніх етапах до роботи над цією проблемою. Я отримала величезний досвід, адже є можливість спілкувати з унікальними людьми, які мають досвід та відчуття того, як проходити через зміни. Західні колеги не проде ділитися своїм досвідом, проте організатори ініціативи наголошують, приклади допомоги колег добре, але перш за все потрібно з'ясувати, чи зможе Україна працювати за міжнародними стандартами. У західних журналах вже з'явилися статті з рекомендаціями для України щодо подолання кризи. Ми спробуємо зрозуміти наскільки поради міжнародних спільнот відповідають нашим потребам. При цьому дуже важливо мати на увазі, що на цей час ми не маємо жодної моделі для подальших дій. Тому наразі треба з'ясувати наші потреби та зіставити їх з можливостями нашої країни і вже далі робити висновки, чи підходять моделі інших держав для нас. Перший крок до втілення задуманої ініціативи вже зроблений до роботи з подолання судової кризи в Україні. Організатори залучили співробітників, які мали безпосереднє відношення до модернізації судової системи в таких країнах, як Гватемала, Мексика та Боснія і Герцеговина. За словами організаторів, робота з ліквідації корупції буде важка, але підтримка західних колег та бажання українців змінювати систему перші кроки на шляху до успіху.